Справа в том, що в мене немає дом. Кожен раз туди йдеш, якщо йдеш, це нові і люди, які йдуть за водою, там лежать трупи, все нові і нові. Розстрілювали мирних, з мінометів, снайпера розстрілювали. Це дуже, навіть, я вам не можу передати. Моя подруга місяць знаходилася в блокаді, і окрім як дуже сильних зараз психологічних травм, в неї нічого немає. Вона залишилась без житла, без роботи. Якби зараз вона працює, але вона втратила всі свої збереження, всі свої речі. Життя просто починається заново. Справа в тому, що в мене немає дому. Перший день сусіди всі мені сказали, що горить Маріуполь. Я думав, що це не війна. Я думав, це обратно брякання мишцями росіян чи як. Ну а потім ми кожен день надіялися, що воно все остановиться, але воно все було гірше і гірше. За водою, щоб приготувати їжу. Я от по Карпінського була вулиця, там балка, там набирали воду з балки. І от кожен раз туди йдеш, якщо йдеш, все нові і люди, які йдуть за водою, там лежать трупи, все нові і нові. Розстрілювали мирних, з мінометів, снайпера розстрілювали. Це дуже, навіть, я вам не можу передати. Дуже багато мирних. Ви ж бачите, допустим, снайпера, що це, ви ж дивитесь, що це люди йдуть за водою. І ви відкриваєте мінометний вогонь. Я не раз попадав і бачив, як люди, які йшли з баклажками набирати воду з балки, вони там і оставалися лежати. Багато мирних людей вбило. Я хочу сказати, що хто б що не казав, якби не наші ВСУ, якби не наші Азов, людей погибло набагато більше, дуже набагато більше. Вони помогли, вони держали, вони скільки могли держалися. Вибирався, у мене було ранення зверху, правої брові в мене було, осколок прилетів. У мене було в крові, я вибрався, мене на Володарській трасі підібрав водитель, вивіз в окупірований Володарськ, там було ще хуже, фільтрація. Тим паче мені не можна було попадати на фільтрацію, я з 14-го року був в цивільному корпусі Азов. Тому мені сказали, на фільтрації мені не можна було взагалі попадатися.
потім Бердянськ, отак вибиралися самі, вибирались полями, виходили отак. Тому що так вибратися було невозможно ніяк. Дуже нормально, центр Маріуполя, йому дуже, я не знаю, я був во Львові, в Києві, так, як от в центрі Дніпропетровська, а Маріуполь, такого гостеприимства не було ніде. Я оце тут рядом іжду, щоб тільки повернутися, тільки наш Маріуполь освободять, я одразу їду туди, восстанавливати наш город. Справа в тому, що в мене немає. Ми прокинулись о 5 ранку, чоловікові подзвонили і викликали в частину. Він в мене військовий, тому власне, о 6 годині його вже не було, він поїхав до частини. І потім вже почали дзвонити родичі з Маріуполя, що почалася війна. Вибухи, як були бої за кожну з вулиць в нашому місті. Загинув. Це батько моєї подруги, його застрелили, він не встиг забігти у під'їзд. Це єдина втрата, скажімо так, за цю війну. Так откровенно, так цинічно і так жорстоко. Здесь біженці прятались, дроблятили. Він вже ближче, побіжали відсюди. Страх і ризик, як і більшість маріупольців, в той день вона виїхала з міста на машині. Стрілювали, не було ніяких коридорів, як вона розповідала. Ну, як просто вдалося вижити. Моя подруга місяць знаходилася в блокаді, і окрім як дуже сильних зараз психологічних травм, в неї ну, нічого немає. Вона залишилась без житла, без роботи. Якби зараз вона працює, але вона втратила всі свої збереження, всі свої речі. Життя просто починається заново. Нормально оформили як ВПО, вона жила з нами, тому в цілому все нормально, отримувала гуманітарну допомогу. Скільки це було можливо, і потім поїхала далі. Повернутись, відбудувати будинок і жити, просто жити там далі. Тому що я жила біля моря, і якби промінювати це не дуже сильно хочеться на щось інше. Справа в тому, що в мене немає дому. А потім почали самоліти, летіли над нашим домом прямо над кришею. От, і оце все з самоліта посипалося на кришу. А ми якраз вискочили. Внучка біля папи була. Каже, ой, божечко, божечко, з'їжджала за так все. Затрахтіли так двері і кришу затряслася. Справа.